Це зупинка «Юність» о 9 ранку, напрямок на завод «Катіон». Тролейбус 8А виконує спецрейс. Кондуктор на вході запитує. Пасажирів без спецквитків у транспорт не пускає. Додає, що конфлікти з пасажирами сьогодні були. Зайшов пошти мужчина. Я говорю, що не можна заходити. Це спецрейс. Людина фора. Я ж його не вижену. Так само бабушка. Я ж її викидати буду з салону. Ну і так що люди багато не знають, що це за спецрейс, як, чого він платний, розумієте? От все. Кондуктору дуже важко, тому що люди не усвідомлені, вони не знають. Олена Фукша працює в обласній стомат-поліклініці. Жінка каже, до роботи добирається з Озерної. Це дуже зручно їхати на роботу таким рейсом, бо було таке, що неможливо було сісти, бо люди їхали на базар і виходили. Був такий на випадок, що бабушка зайшла, одну зупинку приїхала, а людина, яка їхала на роботу, не могла сісти на роботу і доїхати. А це зупинка хмельницького тролейбуса в районі філармонії. На вікні табличка «Спецрейс». Пенсіонерка Алла Яковлєва о 9:15 ранку добирається з базару. Каже, сплатила за проїзд. Я їздила на базар купити подешевше щось. А пізніше незручно, тому що базар завершується. Люди, котрі продають, розійдуться. Я якось у день була, та вже мало залишилось продавців. Головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповів, що від сьогодні запроваджено 12 додаткових тролейбусів у місті, котрі працюють в режимі спецперевезень з 7 години ранку до 9:30 і з 17 до 19 години вечора. Це для громадян, які добираються на роботу по спецквитках, по довідках з місця роботи, що вони дійсно працюють, добираються на роботу. Для цих людей запроваджені ці рейси. На сьогоднішній день будемо спостерігати, чи допоможе це у виході з такої так званої ситуації, яка склалася у зв'язку з цими карантинними обмеженнями, що люди досить проблематично у ранкову пору доби добратися до місця роботи і так само ввечері до місць проживання. Заступник Хмельницького міського голови, який курує транспортні питання, Андрій Бондаренко каже, що у разі необхідності збільшать кількість тролейбусів, які працюють у режимі спецперевезень. Звичайно, що цього транспорту мало. Ми вже бачимо, що це фактично одна машина на маршруті. Вона встигає зробити тільки півтора оберту. Звичайно, якщо ці 12 тролейбусів не будуть справлятися з тим пасажиропотоком платного пасажира, який є на сьогоднішній день, ми будемо цю кількість збільшувати. Андрій Бондаренко не виключає, що у разі необхідності у режимі спецперевезень працюватимуть і автобусні маршрути обласного центру. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.